Вітаю наших глядачів з новим 2023 роком. З вами Інна Ребриш і далі випуск новин Закарпаття за 2 січня. У новорічну ніч на Закарпатті народилося 10 немовлят – семеро хлопчиків і 3 дівчинки. Двоє з цих малюків з'явилися на світ в родинах числа ВПО, які раніше проживали в Дніпрі та Харкові. Зокрема, в Ужгороді першою святкову ніч народилася дівчинка. Маля з'явилося на світ в Ужгородському міському пологовому будинку. Мама – жителька Нікополя Дніпропетровської області, яка знайшла прихисток від війни саме в Ужгороді. У сім'ї це 5-та дитина. У Мукачеві також першою народилася дівчинка. Вона з'явилася на світ в лікарні Святого Мартина з вагою 3 кілограми 300 грамів та зростом 52 сантиметри. Мама малечі з Мукачева, новонароджена дівчинка, третя дитина в сім'ї. Розпочали рік з комплексу заходів з підтримки військових формувань. Очільник області Віктор Микита разом з головою Мукачівської РВА Едгаром Токарем та заступниками оглянули хід виконання робіт зі створення мобільних лазне-пральних комплексів на базі вантажівок з причепами. За словами Віктора Микити, Закарпаття – безперечний лідер у цьому напрямку серед інших регіонів країни. Комплекси інтегровані в тилове забезпечення 128-ї бригади, 101-ї бригади ТРО та інших військових частин та з'єднань, де несуть службу краяни. Комплекс підтвердив свою ефективність в умовах бойових дій. Також області продовжують працювати над системним постачанням таких модулів до наших підрозділів. Зараз триває робота над 3 модулями, які вже незабаром відправляться до захисників у райони виконання бойових завдань. Розпочався новий 23-й рік, на жаль, і із невтішних новин. Зокрема, на Тячівщині п'яний закарпатець насмерть збив односельчанина, який йшов посеред дороги. Аварія сталася в селі Лопухів. Як зазначають головному управлінні Нацполіції Закарпаття, внаслідок аварії несумісні з життям травми отримав 38-річний місцевий. Копи встановили, що до вчинення аварії причетний 23-річний односельчанин потерпілого. Керуючи автомобілем «Шкода Фабія», він не впорався з керуванням та скоїв наїзд на чоловіка, який йшов посередині проїзної частини дороги. Водій був п'яний. У його крові виявили 1,26 проміле алкоголю. Наразі зловмисника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Бійця корду поліції Закарпаття Василя Дрогомирецького посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. 27 грудня 2022 року президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Нагадаємо, Василь Дрогомирецький народився 8 травня 1994 року в селі Боднарів Калузького району Івано-Франківської області. У січні 2022 року приїхав на Закарпаття і став інспектором 1-го відділу з проведення спеціальних операцій управління Корпус оперативно-раптової дії ГУНП в Закарпатській області. У бою за волю свого народу загинув через декілька днів після свого 28-ліття. На Закарпатті сьогодні попрощалися з полеглим у війні Михайлом Магою. Військовослужбовець загинув від численних осколкових поранень під час ведення артилерійського обстрілу дій поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Чин похорону захисника, солдата Михайла Маги, водія 3-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роди 68-го батальйону територіальної оборони Закарпаття відбувся у селі Раково Ужгородського району у дворі родинного будинку. Вічна пам'ять герою. Поки закарпатці святкували початок 23-го року, екстрені служби області стояли на варті безпеки. Правоохоронці та надзвичайники в новорічну ніч самовіддано несли службу та виїздили на виклики. В цілому ніч на Закарпатті пройшла спокійно, попри це патрульні області опрацювали близько 110 викликів. Виїздили приборкувати полум'я і надзвичайники. Які події трапилися в святкову ніч та як закарпатці відзначали 23-й без традиційних святкових феєрверків? Дивіться далі. Без гучних святкувань, концертних програм та традиційних феєрверків. Новий 23-й рік на Закарпатті цьогоріч всі зустрічали в умовах війни. Закарпатці розповідають, здебільшого святкували в тихому родинному колі. А в деяких домівках не вистачало чоловіків, які боронять країну. Дома з сім'єю втрьох. Тато, мама і доця. Ми не вперше без салютів. Ми ще з 14-го року стараємось без салютів.
так що нам нормально, так звикли, так. Ну, дуже скромно. В тісному кругу, в сімейному, салютів не було, тишина, все спокійно було, дуже добре. Ми відсвяткували разом з чоловіком. На превеликий жаль, дітки за кордоном обоє. Ти, чесно кажучи, не святкували, тому що були раді, що тихо, спокійно, і раді наших хлопців готові були на все. Навіть не випити шампанського, тільки за їхнє здоров'я, за їхній успіх. Дуже багато людей приїжджих, я і сама приїжджа, тому я думаю, що краще хай люди спокійно просто в родинному колі, кому це вдається, просто посидіти і побажати нам успіхів. Буде у нас салют, коли буде перемога. Які фейерверки можуть бути під час війни? Я згодна з тим, що таке не може бути. І правильно я читала у Фейсбуці, що деяких покарали, правильно зробили. Вдома з дитиною вдвох. Чоловік воює. Чоловік не передивиться. Так. Онлайн дзвонилися по відеозв'язку 12-й. Враховуючи взагалі, ну, я не розумію, що святкувати, по-перше. По-друге, салюти – це і без війни дуже небезпечно. Допоки закарпатці зустрічали 23-й рік, їх спокій та безпеку посилено забезпечували екстрені служби. Зокрема, патрульні правоохоронці та нацгвардійці патрулювали область як пішими екіпажами, так і на службових автомобілях. До патрульної поліції Закарпаття в новорічну ніч надійшло близько 110 викликів. Також зафіксовано 5 автопригод та складено один протокол на нетверезого керманича. Натомість кримінальних правопорушень в області зафіксовано не було. Новорічна ніч на Закарпатті пройшла спокійно. Охорону правопорядку в області додатково забезпечували поліцейські як пішими, так і автомобільними нарядами. Створені також окремі групи зі складу співробітників Головного управління Національної поліції Закарпатської області, Управління патрульної поліції та Національної гвардії України. Виклики, які надходили на лінію 102, були не кримінального характеру. Дякуємо закарпатцям та гостям краю, що поводили себе законослухняно. Неспокійною видалася святкова ніч і для закарпатських рятувальників Великобичківській територіальній громаді. Тут трапилися три займання. У першому випадку в селі Водиця в оселі зайнявся диван. Незабаром до рятувальників зателефонувала жителька Косівської Поляни і повідомила, що після новорічного святкування вона розтопила піч і лягла спати, а прокинулася вже від вибуху. У будинку розірвалася труба димаря, після чого вогонь швидко поширився на горище і дах будинку. Уже після обіду 1 січня надзвичайники отримали ще одне повідомлення в селі Верхнє Водяне. Тут на території приватного обійстя загорілася коптильня, де на той час готувалося 50 кілограмів м'яса. Вогнеборці оперативно приборкали усі пожежі. Вдосталь роботи в новорічну ніч було і в закарпатських медиків. Зокрема, працівники екстреної медичної допомоги здійснили більше сотні виїздів. У період з 23.59 до 8.00 1 січня автомобілі швидкої виїжджали 113 разів. Як повідомила фельдшер-диспетчер Еріка Вейгеші, більшість випадків – це скарги на підвищений тиск, високу температуру, харчові отруєння тощо. Також протягом перших 8 годин 2023 року бригади швидкої виїжджали на виклики до 3 породіль, ножове поранення, 2 пацієнтів з інсультом та 1 з інфарктом, 9 викликів до пацієнтів з травмами та інтоксикаціями у стані алкогольного сп'яніння. Попри велику кількість викликів до екстрених служб, вони оперативно та злагоджено виконували свою роботу та оберігали спокій на Закарпатті. У Ужгороді патрульні роти ТОР двічі виявили у громадян речовини, схожі на наркотичні. Перший випадок трапився на вулиці Українській. Інспектори помітили чоловіка, який намагався уникнути зустрічі з ними. Зупинивши громадянина та поспілкувавшись з ним, поліцейські звернули увагу на те, що він нервує і намагається щось сховати. Згодом торівці помітили, як чоловік щось викинув на землю. Це був пакет з білою кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. Другий випадок трапився на вулиці Сріблястій. Інспектори помітили підозрілого чоловіка, який постійно озирався на них і намагався щось сховати. Поспілкувавшись з громадянином та провівши поверхневу перевірку, інспектори виявили в чоловіка згорток з зеленою речовиною, ймовірно, наркотичною. Окрім того, торівці з'ясували, що громадянин неодноразово притягався до відповідальності за зберігання наркотиків.
На Закарпатті з'явилася власна закарпатська Дія, лише з іншим функціоналом та призначенням. Над цим проектом команда Закарпатської ОВА почала працювати ще до початку широкомасштабної війни. І нині він починає повноцінно функціонувати. Тут кожен може знайти або додати необхідну інформацію. Вакансії, гуманітарна допомога, підтримка бізнесу, житло, соціальна підтримка, донорство, допомога ЗСУ та багато іншого. Також портал буде адмініструвати програму підтримки закарпатських підприємців в умовах енергетичної кризи Energy Help. Все, що потрібно, це відсканувати QR-код, зареєструватися та вільно користуватися порталом. На Закарпатті з'явились перші підсніжники. Фото перших квітів опублікував в соціальній мережі Facebook Йожеф Молнар. За словами автора, фото було зроблено у Сваляві 1 січня. І не дивно, адже за повідомленням синоптиків, у перший день Нового року на Закарпатті було аномально тепло. Разом з тим, синоптики прогнозують і надалі теплі зимові дні. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами та будьте в курсі найважливішого.